професію, селяр я надію на впевненість у завтрашній день. Даруй заслужену шану і авторитет. Спитайте справних успішних вінець. Започаткуйте гарні, добрі справи. Несіть як факел, полум'я сердець. Во славу української держави. Тож давайте разом з студенткою другого курсу зуботехнічного відділення призером регіонального конкурсу молодих виконавців «Орфей-2016» Крижанівською Аліною освідчимося ще раз в любові нашій рідній Україні, яка в цьому році відзначає 25-ту річницю своєї незалежності.